Пройшло вже десь 2,5 місяці від того, як в мене була операція. Я вже почала тренуватися, починаю відновлюватись. В основному реабілітація пройшла нормально. Зараз це підготовка до тренувального періоду. Коли десь приблизно хочеш війти в тренувальний процес повністю? Я думаю, що півтора місяця мені буде достатньо. В загальному, загальна фізична підготовка, щоб приступити до підготовки на змагання. Так як я буду виступати на чемпіонаті України, кубок я пропускаю через травму, але на чемпіонат України я буду готуватись, буду виступати. Чого прийшлося робити травму? В чому була проблема? Робити операцію, в чому була проблема? На чемпіонаті України 2019 року під час змагань я травмувалася, в мене порвалася хрестоподібна зв'язка в правому коліні. І через те мені вставляли нову зв'язку, дали мені гарантію, сказали, що в мене тепер не коліно, а залізний станок, що можна працювати. І дозволили вертатися назад в спорт. Операція, реабілітація – це все за свій рахунок чи підтримувала збірна федерація? Дякувати нашому президенту федерації Олександру Герезі. Всю фінансову, всі рахунки фінансові мені оплатила Федерація важкої атлетики України. Чи є ще шанс потрапити на Олімпійські ігри? На превеликий жаль, у мене шансу немає, так як змінили правила. Для участі в Олімпійських іграх потрібно мати 6 олімпійських стартів. Так як їх в мене немає, я не можу бути кандидатом на участь в Олімпійських іграх. Друга Олімпіада поспіль виходить, грубо кажучи, так лажа. Минулого разу не вдалося і цього разу. Ти будеш на третій Олімпійські ігри налаштовуватися, щоб потрапити? Я думаю, що 2000, так, в нашому виді спорту, це, я не скажу, що це старий вік, але це не молодий, сам пік 24-25 років, це сам смак іменно жіночої важкої атлетики в нас, і дуже багато спортсменів, коли виступали на Олімпійських іграх, іменно в такі роки здобували медалі. Трошки старші, це буде набагато важче відновлюватись, набагато важче тренуватися. Так як організм вже, можна сказати, не молодий. А тобі цього року ювілей? 10 років? Так, цього року в квітні місяці в мене ювілей, як я є членом національної збірної команди України. Два роки я є капітан збірної команди України. Ну, за 10 років багато пройшла. Які ти ще перед собою ставиш цілі завдання у важкій атлетиці? Я дуже би хотіла здобути заслуженого майстра спорту. Щоб заслуженого майстра спорту здобути, треба бути в призах на чемпіонаті світу або на чемпіонаті Європи. А якщо Олімпіада, це ж так, немає шансів, ну, ти не думаєш, що немає шансів, але всяке може бути? Чим ти плануєш далі займатися? Тренувати дітей, десь брати якусь групу? На даний момент я ще не завершила спортивну свою кар'єру. Я відновлююсь, хочу виступити на чемпіонаті України, а там буде далі видно. Може, буду готуватись, надіюся, якщо буде можливість і мені здоров'я буде нормальне, то буду готуватись на чемпіонат Європи. Там буде далі видно. Зараз ще, як ти змінили категорію, тобто раніше було 69, там ще кілограми поміняли, зараз 71, правильно? Наскільки це вплинуло на підготовку, на все інше? Наскільки це вплинуло, так як я завжди була, в мене не було ваги 71 кілограм, це рідко, в підготовчому періоді, коли я виступала в 69,
потрібно мати 71, але це підготовка. Коли ми готуємося до змагань, автоматично вага втрачається, і я 68-67 кілограм, 69 – це дуже в рідких випадках. А 70 в першій категорії мені потрібно набрати хоча б 73-74. Це нереально для мого росту. Я пробувала, мій організм не набирає таку масу тіла, щоб виступати в 71-й. Але 71-ша категорія, ти можеш виступати з вагою 64-100. Бо нижча категорія 64-та. Так що в мене виходу немає, я не важу 64. Мені комфортно в 69-й було. Як на тебе на збірну вплинуло те, що команда отримала дискваліфікацію на рік? Звичайно, всі були розстроєні із-за того, що як-не-як півроку чемпіонат Європи. Ми тоді готувалися. По моїх результатах я могла принести збірні медалі. Дуже багато дівчат і хлопців. Наша команда сильна в Європі. Були медалі. Звичайно, ніхто руки не опускав. Ми готувалися далі, але трохи втрата для України медалів було би багато. А чи справедливо твою думку те, що через кількох спортсменів дискваліфікували повністю з України всю збірну? Тут, як кажуть, спортсменів винити ми не маємо ніякого права із-за того, що є ми всі люди. Я вважаю, що це несправедливо із-за того, що пройшло стільки років, як нам пояснюють, тоді були такі правила, зараз такі. Але давайте будемо відверті. На той момент, якщо цей спортсмен здав всі проби і він був чистий, ну, давайте зараз ми потренуємося, через 10 років відкриють мою пробу, скажуть, ти їла, там, наприклад, анальгін від голови, і це буде заборонено. Але нікуди не подінешся, так вирішила Міжнародна федерація і ВАДА. То. Чому важка атлетика? Я проживаю в маленькому містечку Скалат. Тоді, коли я була дуже активною дитиною, в нас з видів спорту був волейбол, так я занизенька для волейболу, я, правда, займалася. Футбол, не жіночий вид спорту, хоча зараз є дуже багато і жіночих команд в нас, і важка атлетика. І в мене друзі займалися, я просто вирішила прийти подивитися. Мені почало вдаватися, тренер мені запропонував, почало вдаватися, і так щось затягнуло. Готувалися на чемпіонаті Європи, хотіла поїхати. Спочатку, як мала 9 класі, я була, виграла чемпіонат області, прийшла відбір на чемпіонат України. З чемпіонату України пішла відбір на Європу. І так пішло, поїхало, і так. Мені навіть не здається, що цього року в збірні, 10 років в збірні, а до збірної я займалася буквально 3 роки. Перша перемога була скільки? 3-4 тижні після того, як тренувався? Так. Ні, буквально десь півтора місяця пройшло, я почала тренуватися, півтора місяця пройшло, тренер запропонував, там будуть змагання, поїдемо, що піднімеш, то піднімеш, так як це перші змагання. І ніхто, я навіть не думала за якийсь виграш. Кожна людина народжується з талантами, але хто його розвиває, хто не розвиває. Дуже багато для кожної людини це є труд. Буває людина фізично сильна, але якщо вона морально і себе вбиває, не розвиває свій талант, свою фізичну підготовку, вона не буде в неї таких результатів. У мене є дуже багато знайомих і навіть в збірній команді. Я бачу, що дійсно дитина сильна, вона фізично має підготовку, можна сказати, і сила є, але страх, психологія, дуже багато психологія. І вони не досягають тих цілей. На свій рівень,
наприклад, є дівчата 17-18 років, вони можуть змагатися зі старшими, але чи це їх психологічна давка, що я ще маю час, то дуже обманчиве, якщо чесно, розуміння цього. Часу нема ніколи. Мені не здається, дійсно, що я вже пройшла кадети, юніори до 23 і в дорослі. Я вже в дорослих виступаю 4 чи 5 років, мені навіть не здається. Вроді недавно я тільки була кадетом, готувалася на чемпіонат Європи. В нас важкі атлетиці, якщо ти знаєш, Каширіна Тетяна, це є руська спортсменка. Вона в своїй категорії піднімає більше, ніж деякі чоловіки в ті самі вазі. Дівчина, нехай буде з вагою до 100, може 105, штовхала 192 кілограми. Якщо б це було можливість зараз вернутися назад, знову поставити важка атлетика, чи вибрала знову, чи попробувала щось інше? Ні, я думаю, я б вибрала важку атлетику. До того, що мені важка атлетика дуже багато в житті помогла. І з того плану, що я себе можу реалізувати дуже багато в яких напрямках. В мене психологія і в кожного спортсмена чуть лідера. Я хочу, я доб'юся, я можу. Скільки б поставити собі ціль, я не знаю, як би мене спорт і життя не ламало, рано чи пізно я дійду до неї. За час тих 13 років хотіли стикатися з тим, що суспільство оточуючи взагалі не розуміли, казали, наші дівчата атлетика, дівчата треба вже одружувати, себе дітей народжувати, а ти свою. Так, дуже багато і дуже часто. Бувало після там чемпіонатів світу, Європи, навіть вдома були такі розмови, та може вже хватить, вже треба. І що ще не... і всі зразу питають, там, коли заміж, коли діти, на все свій час. Я завжди кажу, от, наприклад, я цього року, ні, 2019 році, вересні місяці, одружилася. Ну, я далі продовжую займатися. Спорт і сім'я, я думаю, що це дуже сумісне. В нас багато є спортсменів, які одружені, навіть після одруження, після народження дітей, далі вертаються. Мій чоловік колишній, теж важкоатлет, він зі мною займався в одному залі. Ні, він не противник, хочеш, будь ласка. Головне, щоб не... здоров'ю не мішало. Так, я зараз після травми навіть йду в зал, то він, щоб менше, бо він знає мене, я зразу хочу нагрузку дати, щоб скоріше відновитися. Пройшло у нас вже майже 4 роки, так? Після 16-го року. Що тоді відбулося? Чого? Ти не поїхав? Це трошки болюча для мене тема. Чому я не поїхала? Тут дуже багато і запитання, і відповідей, ну, конкретної відповіді я не можу дати. Як сталося, так сталося. За 2 тижні до виїзду мені сказали, що я не їду. Значить, була не судьба. А якщо так подивитися твої показники, які тобі були, чи твої категорії, чи претендувала? Не претендувала на медаль із-за того, що цей рік, 16-й рік дуже сильний, і в моїй категорії з моїм результатом, якщо б я поїхала, 9-10 місце я б зайняла. Тільки твої максимальні, в кожній праві, які твої були максимальні показники? Не обов'язково зафіксовані на змаганнях, а в тому числі в залі. Коли я готувалася до чемпіонату світу у 2011 році, це був Париж. Це коли я дуже сильно тоді травмувалася на змаганнях. В залі я піднімала в ривку 110 кілограм, це дуже багато, і 135 кілограм в поштовху. Це на цей момент, це дуже були приблизені, це високі дуже результати. Але, ну, в залі всі сильні, а виходять на поміст, я вважаю, що скільки ти б в залі не піднімав, головне, що ти показуєш на змаганнях, фіксований результат. Фіксований результат на змаганнях, на чемпіонаті Європи. Я порвала максимальну вагу 104 кілограми. Це було в Грузії. І поштовх в мене був 125 кілограм.
126, так. Я вже не пам'ятаю. 126, так. 126, це в 17-му році. Ну, останніх років 7, коли постійно в тернопільських ЗМІ про тебе щось пишуть, я в одній із статей знайшов, вона це робить легко і красиво. Це десь відповідає дійсності, якщо так ззовні, з боку дивитися? З боку, може, і виглядає. Навіть якщо я на тренуваннях знімаю себе, щоб подивитися, які в мене кути, чи правильно я стою, бо ну, в нас, коли в збірні, в нас тренер відповідає за пару спортсменів, і фізично він не може, коли двоє одночасно виконують вправу, дивитися. І буває ми, що знімаємо себе на тренуваннях, і я дивлюсь, так, збоку воно виглядає, як ніби вона деколи пушинка. А насправді, мені здається, що вона плита, яка на землі стоїть, і вона нерушима. Головний трофей, який в тебе є зараз, це срібло 17-го року на Європі? Так. Чи якась інша медаль для тебе важливіша? Ні, срібло – це моя найвища медаль. Я не можу сказати, що це мій максимум. Я, якщо б я готувалася, якщо б я поїхала цього року, могла, не скажу, що виграти, але теж срібну чи бронзову медаль я могла отримати. Але чогось цього року, 2019 році, мене дуже переслідували травми. Я як не руку травмувала, то коліно травмувала. Значить, так мало бути, значить, це моє ще попереду. Ким ти себе бачиш через 5-10 років? Яку ти собі мрію, ціль, завдання ставиш? Через пару років я насамперед я себе бачу мамою. Як-не-як. Тоді мені дуже подобається, я вивчаю реабілітацію. Щоб сказати, що я хочу бути тренером, ні. Я такої мети не маю. Помагати комусь, дати якісь підказки, поради, так, будь ласка. Але в тренерській справі я себе чомусь не бачу. Я б хотіла більше помагати людям, помагати тим самим спортсменам. Як-не-як дуже велике має значення реабілітація, підготовка після травм, до тренувань. Мені це подобається, я закінчила курси масажу. Я можу робити масаж, а зараз я вивчаю більше реабілітацію. Це післяопераційний період, мені це подобається. Дуже би хотіла працювати чи навіть відкрити якесь своє там, кабінет чи якусь свою справу, що пов'язано зі здоров'ям спортсменів і просто простих людей. Це ж не обов'язково реабілітація, це для спортсменів. Наприклад, в мене мами дуже часто випадають диски і як я навчилася, я її вставляю, я це відчуваю, мені це подобається. Бо є дійсно масажисти, є реабілітологи, просто йдуть і вони просто виконують свою роботу. Але якщо до них не лежить, до цього, то я не бачу, якщо чесно, смисла.